Доброго дня! Я рада вітати вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Це програма «Це вас хвилює». Сьогодні ми поговоримо про безкоштовну вторинну правову допомогу, яку можна отримати у Миколаївській області. Багато питань є пов'язаних із цією темою, і поспілкуємось ми сьогодні із шановними гостями, які завітали до нашої студії. Прошу знайомитись і вітати пан Роман Качан, адвокат, і пані Тетяна Олійник, начальник відділу взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги другого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, або інакше інтегратор цього центру. Доброго дня. Вітаю вас у нашій студії, доброго дня. Отже, пані Тетяно, якщо ми говоримо про діяльність центру, давайте на початку визначимо, що таке вторинна правова допомога і які успіхи на сьогодні вже є у вашого центру. Так, безоплатна вторинна правова допомога, якою займається наш другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це така правова послуга, як, по-перше, захист від обвинувачення, по-друге, здійснення представництв інтересів осіб, які потребують на цю допомогу у судах, і, по-третє, це складення документів процесуального характеру. Це такі три основних аспекти, які регламентують надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тобто адвокат вразливим категоріям громадян надає цю вторинну правову безкоштовну допомогу. Це супровід під час звернення до суду або участі у судовому засіданні. Або участь у судовому процесі та складання документів процесуального характеру громадянину. Скажіть, будь ласка, хто саме може звертатися до вашого центру для отримання саме безоплатної вторинної правової допомоги? Ну, це, по-перше, наш другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, забезпечує доступ до цієї вторинної правової допомоги тільки малозабезпеченим категоріям громадян. По-перше, це інваліди, по-друге, це діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування, це безпритульні діти, діти, які можуть стати або стали жертвами насильства в сім'ї, це ветерани війни, також біженці, це особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності цієї особи, реабілітовані особи, також люди, які отримують мінімальну заробітну платню і люди, які отримують мінімальну пенсію. Тобто пільгові категорії. Вразливі категорії, да, громадян. Категорії громадян. Так, так. Саме ці категорії можуть звернутися. Як довго вже функціонує центр на Миколаївщині? І якщо говорити про кількість звернень і кількість тих людей, яким ви змогли допомогти? З 1 липня в Україні стартував широкомасштабний проєкт. Минулого року, 2015-го, стартував широкомасштабний соціальний проєкт Міністерства юстиції України, який тепер спільно з координаційним центром з надання правового допомоги. І по всій Україні відкрито 100 місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. З 1 липня ми відкриті. І з початку цієї роботи нашої до нас уже звернулися близько 300 осіб. Ну, отримали якісну, безоплатну, вторинну, а також первинну правову допомогу. От ми зараз говоримо вторинна і первинна правова допомога. Як саме здійснюється розвиток первинної правової допомоги? Ну, по-перше, я нагадаю, що таке первинна правова допомога. Безоплатна первинна правова допомога включає такі види правових послуг. По-перше, це надання простої правової інформації, якоїсь правової консультації, надання якогось правового роз'яснення з правових питань всіляких. Це і трудові, і цивільні, і адміністративні. І по-третє, це складання якихось заяв або скарг. Дуже певна велика частина осіб звертається до нашого центру правової допомоги за складанням якоїсь скарги або просто за наданням правової консультації. Тобто, інформаційна більша робота, інформаційне роз'яснення. Первинна правова допомога інформаційна, а також і не тільки це. Я, як начальник відділу взаємодії з суб'єктами, які надають первинну правову допомогу, взаємодію з органами державної влади, з органами місцевого середування, з адвокатами, які надають послуги про бону. Сьогодні в студії у нас Качан Роман Юрійович, він у нас надає такі послуги про бону. Ми обов'язково поговоримо про це далі. З такими адвокатами і
дуже радісно, що такі адвокати у нас вже є, і не один Роман Юрійович, і ще близько трьох осіб. Тому я розвиваю саме первинну правову допомогу і забезпечую доступ громадян вже і до вторинної. І до вторинної правової допомоги. До вторинної правової допомоги. Ми вже почали говорити про тих, з ким ви співпрацюєте у плані надання правової допомоги громадянам. Якщо говорити про саме адвокатів, тому що ми розуміємо, у судах потрібен саме супровід адвоката. Як працюють адвокати, які надають послугу про боно? І, власне, поясніть, будь ласка, цей термін нашим глядачам, що він означає? Так, ну, дуже коротко я поясню, що таке про боно. Це термін, який застосовують для опису професійної роботи, що означає добровільно на безоплатній основі. На відміну від традиційного волонтерства, про боно програми використовують навички професіоналів, тобто адвокатів, для надання послуг людям, які не можуть ці послуги оплатити. Тобто абсолютно безкоштовно. Адвокат надає громадянину безкоштовну правову допомогу у виді правової консультації, роз'яснення, або, якщо треба, безкоштовно складає позовну заяву цьому громадянину, який не в змозі сплатити послуги адвоката. Да. Пане Романе, питання до вас. Спілкуючись із громадянами, які звертаються по допомогу, ви як фахівець, як оцінюєте, наскільки це потрібно сьогодні, надання такої правової допомоги? Ну, я в цій діяльності вже нахожусь з ноября 2015 року, і от за от ці от более двух месяцев срок, я могу сказать, что необходимость такой работы, она колоссальная. Почему? Потому что уровень правового образования, сознательности наших граждан, он очень невысокий в своем большинстве. Люди часто не знают не только, как подготовить какой-то документ для суда, но они не знают ряд своих прав, которые предусмотрены законодательством. Ну, как, например, привести, что далеко не все потерпевшие по уголовным преступлениям знают о возможности получить моральный и материальный ущерб от виновного лица через суд путем подачи гражданского иска в рамках уголовного производства. Вот поэтому необходимость такой работы очень серьезная. И если говорить про тих громадян, які звертаються, наскільки успішним є їхній супровід, чи допомагає їм справді не тільки, коли вони звертаються там з позовною заявою, потім та додаткова інформація, яку ви їм надаєте, що вони мають право на відшкодування моральних збитків, інші, можливо, якісь такі прогалини в знаннях. Є вже певні результати від такої роботи? Ну, звісно. Якісь позови вже були виграні, наприклад? Ну, вот последнее исковое заявление, я выступал на стороне ответчика, которого мне направил второй центр бесплатной правовой помощи. Вот в Ленинском суде мы добились уменьшения размера алиментов, вот, поскольку истец требовал сумму несоразмерную с доходами ответчика, как бы, ну и вот я принял участие, добились такого результата, что уменьшили сумму, которая подлежит ему выплату. То есть он не освобожден полностью, но оно приведено в соответствие с его реальными доходами. Незважаючи на те, що фактично, ну, от ви особисто з листопада минулого року, ну, будемо говорити два місяці, вже ми можемо говорити про результати, про те, що варто все ж таки звертатись і до судів, і до центру надання допомоги для того, щоб відстоювати свої права та інтереси. Звісно. І якщо говорити про найпоширеніші питання, з якими найчастіше звертаються до центру, тему аліментів ми почули. З якими ще питаннями приходять до вас громадяни? Дуже велика певна частина осіб звертається по таким питанням, як встановлення меж земельної ділянки, оформлення права власності на частку або на квартиру, оформлення кредитного договору, щодо повернення коштів з банку. Тобто питання дуже різноманітні. Це і отримання довідки про доходи, це і розподіл квартири, щодо розподілу квартири, це і щодо усунення перешкод в користуванні житлом. Дуже-дуже різноманітні питання. Тобто, як ми бачимо, такі незахищені категорії громадян часто стикаються з житлово-побутовими такими так, питаннями. Так, саме так. Це у нас на першому місці і багато дуже питань. Романе Юрійовичу, якщо говорити про вирішення оцих житлових питань у суді, який досвід, яка практика сьогодні поширена? Ну, найбільш розпространена ситуація це з тим, коли, наприклад,
людям необходимо оформлять субсидии за коммунальные услуги, а при этом в квартире или в доме прописан или зарегистрирован какой-то их родственник, который много лет не проживает. И людям, чтобы получить право на государственную помощь, необходимо его выписать. Ну и, соответственно, таким людям приходится готовить заявление в суд на признание лица такого, которое, скажем так, препятствует получать эту компенсацию от государства. Признание такого лица, утратившим право на проживание. Это очень распространенный вопрос. Вот. Но, естественно, бывают ситуации, когда нужно и принудительно кого-то выселять в судебном порядке, и тогда тоже приходится обращаться в суд, приводить. Це результативна практика, якщо говорити саме про її дієвість? Ну, скажем так, если человек не проживает, то как бы это происходит в таком полуавтоматическом режиме, то есть это... То есть самое главное, что необходимо, это правильно составить заявление и привести доказательства тому. Их объем не особо велик и не сложен. Вот. Когда человека нужно принудительно выселять, ну тогда это требует более серьезного правоанализа норм того же жилищного кодекса, выбора именно тех статей, которые действительно можно использовать в качестве оснований для принудительного выселения. Вы с полицией співпрацюєте в цьому напрямку? Якщо говорити про промислове виселення? Ну, в принципі, такої практики ще не було, але в майбутньому ми співпрацюємо з усіма органами державної виконавчої влади і також будемо співпрацювати і з поліцією. Якщо потрібно буде, будемо. Тема, яку ми ще не порушили, про припинення реєстрації певного громадянина за конкретною адресою, на сьогодні, я думаю, дуже актуальна. Я впевнена, що зараз нас дивляться глядачі не лише з категорії незахищених громадян, хто може звернутися до центру вашої допомоги, а й взагалі ця інформація буде корисна будь-кому. Розкажіть, будь ласка, як проходить процедура припинення реєстрації за конкретним місцем проживання в разі відсутності громадянина? Процедура происходит по такому порядку. Заинтересованное лицо, хозяин жилого помещения, должен собрать доказательства, что его родственник или жилец, скажем так, не проживает длительное время в этом помещении. Для родственников срок этот устанавливается в год по Гражданскому кодексу, для просто нанимателя жилья он устанавливается в размере полгода. Вот если такое лицо, родственник полгода, родственник год точнее, а наниматель полгода без уважительных причин не проживает, то владелец может составить акт, в котором указать, что действительно такое лицо такое-то время не проживает. Этот акт удостоверяют двое и более соседей, которые подтверждают, что лицо действительно отсутствует в адресе, нет его вещей из спального места. Ихние подписи удостоверяет ЖЭК или ДЭС, или любое коммунальное предприятие, которое обслуживает данный дом. Вот. И они с этим, этот документ прикладывается к исковому заявлению, вот, в котором указываются обстоятельства, почему человек не проживает. Приводится свидетельство, в качестве основного доказательства приводится вот этот акт. Вот. Прикладываются документы о праве собственности на вот это жилье, копии паспорта, уплачивается судебный сбор. Вот если человек не имеет, льготы, которые дают ему освобождение от уплаты судебного сбора, вот им подается канцелярию районного суда по месту нахождения недвижимого имущества. Тобто, по суті, ми бачимо, що процедура не настільки складна, щоб відмовлятися від неї. Ні, тут ніякої сложних матерій немає, це достатньо проста з технічної точки зору процедура. Якщо говорити про інші напрямки діяльності, не про побутові, не про житлові, ви сказали, пані Тетяно, про те, що до вас можуть звернутися, наприклад, діти, які потерпають від насильства. А як щодо категорії жінки, що потерпають від домашнього насильства? Надаєте ви їм допомогу? Тому що, на жаль, домашнє насильство, воно так само є і у відношенні до жінок. Таких також справ у нас таких ще не було, але якщо до нас звернеться така особа, така жінка, ми їй надамо допомогу, якщо вона отримує мінімальну заробітну платню, вона і так відноситься, да, до вразливої категорії, тому що люди, які отримують мінімальну заробітну платню або мінімальну пенсію, і так звертаються до нас, да, і відносяться до нашої категорії, але ми ніколи не відмовляємо людям, і якщо
наш центр, да, щось там десь, якісь питання є такі, що не зможемо там відповісти або надати якусь роз'яснення, ми відправимо цю якісно направимо цю людину до адвокатів, які надають послуги про бону. І ці адвокати, які співпрацюють з нашим центром, і ми з ними вже давно уклали меморандум про взаємне співробітництво, нададуть цій людині правову консультацію, роз'яснення, направлять її, куди звертатись подалі, в яку установу далі і що робити. Або складуть якусь скаргу, допоможуть у складанні такої скарги. Ми з вами говоримо зараз про діяльність центру у Миколаївській області, але такі центри створені по всій Україні. Так. І скажіть, будь ласка, ви спілкуєтесь з колегами з інших областей, вивчаєте їх досвід, ділитесь своїм досвідом? Кожного дня ми спілкуємося з колегами і з іншими місцевими центрами по всій Україні через мережу Facebook, через соціальні мережі. Через телефонні дзвінки, висвітлюємо кращі практики наших центрів, обмінюємося досвідом між працівниками, а також між інтеграторами, які співпрацюють з іншими органами державної влади, самоврядування, адвокатами. Тому ми щодня спілкуємося, допомагаємо в якійсь там, якщо потрібна якась також там, якась інформація. Один одному допомагаємо в якійсь інформації, в якихось ви сказали про робочих те, моментах. Які питання найпоширеніші сьогодні в практиці Миколаївської області? Якщо говорити про інші регіони, ці найпоширеніші питання відрізняються, чи проблеми у всіх скрізь однакові? Проблеми, в принципі, у всіх однакові і звертаються саме по таким питанням громадяни. Зараз дуже актуально і найпоширеніше ще забула зауважити надання первинної і вторинні правової допомоги учасникам АТО. Це дуже актуальне питання. У нас такі громадяни обслуговуються, ми надаємо їм правову допомогу і також перенаправляємо якісно і до адвокатів про БОНО, які надають свої безкоштовні послуги. Тому ми ці категорії, учасники бойових дій, також учасники АТО, також обслуговуємо і допомагаємо. Дуже добре, що ви порушили цю тему. Пане Романе, якщо говорити про учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції, з якими питаннями можуть вони звернутися, щоб захистити свої права, і які їхні права найчастіше порушуються сьогодні? Ко мені не так і багато обращались, але, скажімо так, зачастую їхні права нарушаються в часті виплати причитаючоїся їм компенсації за ранення. Вот, то есть не всегда получается лицам, которые имеют право на такую компенсацию, доказать, что они действительно в определенный момент времени были зачислены в состав вооруженных сил Украины. Вот. Кроме таких вот вопросов с компенсациями, бывают они обращаются по просто разным вопросам, бытовым в том числе. Да, там приватизация там, имущества какого-либо, вот, земельным. Ми говоримо про допомогу учасникам АТО та учасникам бойових дій, а в той же час є військовослужбовці, які частину своєї служби провели на Сході, навіть брали участь у бойових діях, але фактично досі не можуть отримати статус учасника бойових дій. Ви таким людям можете допомогти, чи вони мають сплатити за юридичну допомогу? Ні, вони не сплачують за юридичну допомогу, але для набуття їм цього певного статусу учасника бойових дій, бо учасника АТО, вони можуть звернутися до нас, і ми вже роз'яснимо, надамо адвоката, який, також про БОНО, який надасть цій людині правову консультацію або роз'яснення, куди піти, в який орган, як надалі отримати цей статус. Взагалі до нас звертаються громадяни, які вже показують посвідчення учасника бойових дій. Тобто випадків, коли звернувся б військовослужбовець із проблемою, що він не отримав статусу УБД, у вас немає? Поки що немає, але громадяни всілякі звертаються, я думаю, майбутньому. Якщо зараз хтось нас дивиться, то ця людина може прийти і звернутися до вас з такою проблемою? Звернутися до нас, ми якісно перенаправимо до адвоката, який надає послуги про БОНО, він розтрактує, роз'ясне, розповість, куди йти, що робити, задля того, щоб отримати цей статус. Дякую. І якщо говорити про ті плани, про ті завдання, які сьогодні стоять по розвитку другого Миколаївського центру надання безоплатної вторинної допомоги, які такі мрії або плани на розвиток на першому місці? Планів у нас дуже багато.
І на сьогоднішній день це і здійснення виїздів у віддалені сільські райони, де люди не можуть отримати цієї допомоги, тому що наш другий центр забезпечує доступ до вторинної та первинної правової допомоги таких районів, як Новий Буг, Березнегувате, Баштанка, Снігурівка, Казанка, ці райони далеченько від нас, Миколаївська область, і ми з працівниками центру здійснюємо виїзні пункти консультування, від'їжджаємо до органів місцевого самоврядування, там здійснюємо, нам виділяють приміщення, кімнату, і там здійснюємо виїзні пункти. Ми вже були у Баштанському районі, були в Березнегуватому районі, у Снігурівському районі, разом із Романом Юрійовичем проводили консультування громадян. Адвокат надавав послуги свої правові громадянам. Люди дуже, дуже довольні, і в майбутньому якомога частіше будемо від'їжджати до органів місцевого самоврядування, до сільської місцевості, забезпечувати доступ, надання до безоплатної вторинної та правової допомоги громадянам, які не можуть приїхати у Миколаїв, живуть у сільській місцевості, а також якомога частіше укладати меморандуми з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, адвокатами, які надають послуги пробоно, особами юридичного та фізичного права. Також з громадськими організаціями. З громадськими організаціями дуже багато у нас укладено вже меморандумів з громадськими організаціями, такими як 10 квітня, які займаються внутрішньо переміщеними особами, громадська організація Фонд розвитку міста Миколаєва. Дуже багато меморандумів, ми з ними спілкуємося, проводимо круглі столи, семінари, бесіди, спільні заходи, а також в майбутньому будемо здійснювати виїзні прийоми не тільки з адвокатами, а ще й з працівниками громадських організацій та органів державної влади. Ви, як адвокат, який вже виїжджав на виїзди в райони, що можете сказати? З тими самими питаннями звертаються громадяни? Чи все ж таки в Миколаївській області, в районних центрах проблеми дещо відрізняються від тих, які є в обласному центрі? Ну, чесно сказати, я б такого отличия абсолютно не заметил. Вот, скажем так, только, может быть, количество обращений немножко меньше, потому что людей там в этих пунктах населенных не так уж много проживает, и они не достаточно так активно, люди пока еще в сельских населенных пунктах пользуются услугами бесплатных правовых центров. Вот, а особых отличий нет. Это и земля, и разводы, и дележ имущества. Вот, ну, вопросы там же Уголовного кодекса. Вот, то есть все то же самое. Супровід кримінальних справ саме по кримінальному кодексу ви так само проводите, чи лише по цивільному кодексу? Цивільні і адміністративні справи це відноситься до місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Кримінальні справи близько 3 років, навіть трошки більше, як 3 роки, у нас в Миколаєві працює регіональний центр з надання правової допомоги, який забезпечує доступ до кримінального. Сфера надання послуг трохи розподілена. Да, розподілена. З кримінальними справами до вас громадяни не звертаються? Ні, не звертаються. Це робота регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Роман Юрійович, ви сказали про те, що є вже позитивний досвід саме у вирішенні таких сімейних справ. Там було скорочено розмір аліментів. З якими ще подібними питаннями до вас звертаються на сьогодні громадяни? Ще дуже, ну як, доволі часто бувають ситуації по поводу лишення батьківських прав. То есть, как бы, это же присуджено на сегодня, правда? Ну, очень нередко встречается. Я не скажу, что это чаще, чем алименты, но на втором месте после алиментов идет лишение родительских прав. То есть зачастую, ну, как будем говорить прямо, у нас сейчас очень увеличилось количество неблагополучных семей, разводов. Вот, и зачастую женщины обращаются в суды с таким вопросом, чтобы лишить неблагополучного отца родительских прав. Ну, они тем самым себе высвобождают, скажем так, высвобождают себя от возможности спрашивать у них, у таких отцов, разрешение на выезд за границу с тем же ребенком.
И взагалі будь-які довідки на батька не треба. Да. То есть они как хотят порвать со своим прошлым, будем так говорить, и решают эти вопросы через суд. Вот. Но несмотря, допустим, на то, что, как правило, это обращаются женщины, были такие курьезные случаи, когда обратился подросток 14-летний, чтобы лишить родительских прав свою мать и отца, которые не уделяли ему родительского внимания. Это та сфера, про яку говорила пані Тетяна, допомога дітей від батьків, які задають їм шкоди. У нас залишається одна хвилина, і все, що ми встигаємо, це нагадати контакти Центру з надання безоплатної вторинної допомоги. В нашому Миколаєві існує два центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, перший та другий. Перший центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться за адресою вулиця Образцова, 4А, дріб 2, і контактний телефон 47-20-90. І другий центр, який представляю сьогодні я, знаходиться за адресою вулиця Космонавтів, 61, і телефон 44-54-60. Також нагадую, що існує телефон єдиної гарячої лінії, всі стаціонарних та мобільних телефонів абсолютно безкоштовно. Цей телефон 0800-21-31-03. Будемо раді допомогти вам. Звертайтесь, будь ласка. Дякую за участь і прощаюся з вами, шановні глядачі. На все добре. До побачення.